Другий етап голосування у телепремії «Гордість Тернопілля 2023» розпочато. Обирай переможців серед трійок лідерів у 17 номінаціях за допомогою смс-повідомлень із кодом номінанта на номер 7576. Імена фіналістів на сайті «Гордість ТВ». Усі зібрані кошти за смс-голосування за номінантів телепремії будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Обираємо кращих, бо нам є ким і чим пишатися. Організатори телепремії – телеканали «Тернопіль-1» та «ІнТБ». Генеральний партнер – будівельна компанія «Креаторбуд». Ексклюзивний партнер – клініка «Моне». Партнери премії – мережа магазинів напівфабрикатів «Галя Балована». Фермерське господарство «ГАЦ» Вишнівецька. Клініка краси та здоров'я «Твоя». Магазин-ательє «Територія взуття». Салон квітів «Флорія».